Веселі канікули з Богом вже відбулися у Тернополі на парохії новомучеників Української греко-католицької церкви. В Озерній, Кам'янець-Подільському, Заліссях, Теребовлі, Козові, Зборові, Бережанах. Програма веселих канікулів з Богом є унікальною в той спосіб, що вона побудована згідно методики відомого італійського душпастера, який працював завжди з молоддю, Джованні Боско, тобто Івана Боско на наших словах, отже, який дійсно визначався своєю такою харизмою саме працю з молоддю. Отже, ми пробуємо в якійсь мірі оцю харизму втілити в наших обставинах, в нашій архієпархії і згуртувати нашу молодь. І бачимо, що воно приносить плоди, тому що говоримо про кількість, тобто є 300, 400, 500, 600 в різних місцях, скільки збирається на той табір молоді. Діти приходять на цілий день, є аніматори, які з ними працюють, і вони, направду, весело, гарно проводять час. Дітей під час веселих канікул з Богом не лише розважають, а й навчають християнським цінностям. Зокрема, розповідають про святі тайни – хрещення, священства, миропомазання, подружжя, Євхаристії. Діти кажуть, під час веселих канікул розуміють – Бог близько, Він не є недосяжним, Він любить і чекає на кожного. З 13 до 18 серпня веселі канікули з Богом відбудуться при архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі. Священики запрошують усіх охочих прийти та заздалегідь зареєструватися у секретаря архікатедри. Дитина приходить зранку, цілий день вона перебуває на тих канікулах, проводяться різні ігри, забави, цікаві якісь будуть квести, тобто ми скажемо, якісь завдання до виконання, багато інших цікавих наук будуть проголошувати і священики, і семінаристи. Тобто, направду, ця зайнятість буде на весь день, і дитина зможе гарно провести свій час. Закликаю всіх батьків, знову ж таки, заохочувати своїх дітей, пригадувати їм про потребу пізнання Бога. Бо людина, яка пізнала Бога або тримається при храмі, при церкві, значить, вона ніколи Богом буде не забута. І Господь в свій час, але свої ласки, благодаті буде їй посилати. Участь школярів у таборі безкоштовна. Докладну інформацію про веселі канікули з Богом можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, а також у архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі.